Якби не кількість м'ячиків на столі, можна було б подумати, що юні тенісисти грають 2 на 2. Це також не тренування за якоюсь новітньою методикою. Просто вихованцям секції настільного тенісу Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи ніде займатися. З їхньої тренувальної бази, що розташовувалась у спортивній залі 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, військові їх попросили. За непідтвердженою інформацією, таке розпорядження дав командир 8-го армійського корпусу Сергій Островський. Як розповів у телефонній розмові командир 26-ї артбригади В'ячеслав Горбельов, причиною заборони стало те, що військова частина – об'єкт із обмеженим доступом. Відкритою бригада залишається для юних стрибунів у висоту. Такий факт полковник Горбельов пояснив тим, що всі вони – діти військовослужбовців і на територію частини заходять організовано. На Червоній Горі, де вихованці ДЮСШ займалися близько 3 років, залишилося 8 тенісних столів, що відповідали усім вимогам. Сьогодні 25 учнів спортивної школи грають на 2,5 столах. Третій таким назвати важко. Мені краще було в тому спортзалі, у Єні Честі. Там більше місця, більше столиків і краще я там граю. Я тут давно не ходила, та й погано граю. І там не треба чекати свою чергу. Тут в умовах цих я на одному столі я можу грати, а на другому мене не виходить. Не виходить так, як на нормальному столі. Я не можу зробити наката хорошо. Підкидку. Бердичівських тенісистів в Україні знають. Вони є переможцями та призерами багатьох турнірів та чемпіонатів різних рівнів. Кажуть, що не дивлячись на нинішні умови, намагаються, як і раніше, виступати гідно, приносячи перемогу своєму місту. Та робити це стає дедалі важче. Коли ми тренувалися на Красній Горі, то було більше успіхів набагато. Ми там могли і потренуватися більше, і розминалися нормально. А тут дуже мало місця і нема де тренуватися. Тут дуже погані умови для тренування. Ну, успіхів не поменшило вас зараз? Чи трошки впливає воно на результати ваші? Так, воно дуже впливає, бо тому що тут столи погані, а там столи вищого уровня. Тренер Вадим Іщук говорить, ефективно керувати тренувальним процесом, коли столи розташовані у різних частинах приміщення, практично неможливо. На столах по 4 чоловіка грають. Діти стають в чергу, щоб пограти. Просто вони не тренуються, вони просто грають. Вони не тренуються. В них пропадає відчуття залу. Розумієте, якщо після комнатки дитина заходить в великий зал, в якому стоїть 12 столів, вона просто там теряється, руки, ноги трусяться, вона не знає, що робити. Разом зі славою міста футбольного, баскетбольного, волейбольного, міста, де збиралися майстри бойових мистецтв зі всієї України, Бердичів може втратити і славу міста тенісного. У спортивній залі 26-ї артбригади проводилися чемпіонат України з настільного тенісу серед юнаків та дівчат 93-го року народження та молодших. Зустрічі у рамках регіональної дорослої ліги чемпіонату України. В офіційний всеукраїнський календар змагань був внесений рейтинговий турнір пам'яті відомого бердичівського тенісиста Віктора Брояр Ярковського, що також проходив на Червоній Горі. Вже сьогодні, говорять у спортивній школі, їм телефонують зі всієї країни і запитують, чи прийматиме Бердичів ці змагання. Що їм відповісти, не знає ніхто, окрім, напевно, командира 8-го армійського корпусу. Зі слів представників міської влади, нині із ним ведуться перемовини. Та чим вони завершаться, невідомо.